Хмельниченка Вероніка намагалася повернути до аптеки ліки, які придбала її сусідка, бо, каже, вирішила, що вони неякісні. Сусідка дізналася про те, що неякісні ліки можна повернути назад до аптеки. Вона це запідозрила і попросила мене, аби я їй цьому допомогла. Я взяла чек та упаковку з ліками і звернулася до цієї аптеки. Але в аптеці мені пояснили, що необхідно мати висновок з лабораторії про те, що ці ліки неякісні. Тобто просто так по чеку їх не повернути. За словами завідуючої міською комунальною аптекою Віола Ольги Кадуцької, ліки неналежної якості в аптечній мережі реалізовувати не мають права. Той товар, що є в аптеці, він апріорі є належної якості. Працює ціла окрема служба контролю за якістю ліків в аптеці. Це є окрема посада, яка називається уповноважена особа. Людина, фахівець, який обіймає цю посаду, контролює якість ліків, що реалізується через аптечні заклади. Щоб повернути ліки, існує певна процедура. Для цього потрібно звернутися до Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками в Хмельницькій області з обґрунтованою скаргою, написати заяву, додавши чек та препарат, каже начальник служби Ігор Мілінчук. Згідно її скарги, ми звертаємося до МОЗ, Міністерства охорони здоров'я України. Вони нам дають дозвіл на позапланову перевірку. Ми йдемо в той аптечний заклад, де був придбаний даний лікарський засіб. Відбираємо на аналіз відбираємо лікарський засіб даної серії. І робимо аналіз. І виходячи вже з нашого висновку, чи він буде негативний, чи буде позитивний, даємо відповідь людині, яка звернулася до нас зі скаргою. Якщо у споживача є сумнів щодо якості ліків, і це буде підтверджено документально висновками Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками, тоді повернення чи обмін ліків можливий, каже Ольга Кадуцька. На основі цього пацієнт, який звернувся і він впевнений в тому, що він придбав неякісний препарат, то з розрахунковим чеком він може обміняти лікарський засіб на якісний аналогічний препарат або повернути свої кошти. Окрім чеку, потрібен висновок щодо неналежної якості лікарського засобу. Погодження з Міністерства охорони здоров'я України на перевірку проходить за тиждень, каже Ігор Мілінчук. Коли нам дають погодження, то ми зразу ж день чи два ми йдемо зразу на перевірку після погодження з Міністерством охорони здоров'я України. Після цього ми робимо аналіз. Аналізи для всіх лікарських засобів, вони є свої нормативні документи, згідно яких вони перевіряються. Тобто це може бути 5, 7, 10 днів. Тільки з отриманим висновком та чеком можна обміняти ліки на аналогічні або повернути кошти. Леся Боровець, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.